село Петрівка – база відпочинку Полтавської державної аграрної академії. Першокурсники факультету економіки та менеджменту проходять адаптацію. Вона допоможе студентам здружитись та навчитись працювати в команді. Поєднували, як ви бачите, вони по групах і з різних спеціальностей, для того, щоб вони могли працювати не тільки з своїми одногрупниками, а й студентами інших спеціальностей, інших груп. Тут є як і інформаційні системи, так вони так само співпрацюють з менеджерами публічного управління, тобто, щоб вони вже були готові працювати в колективі. Головне завдання – здолати випробування. Всього їх 10. Наприклад, щоб пройти ось цю локацію, необхідно довіритись своєму напарнику. Щоб працювати в команді, як мінімум, треба довіряти людям. Якщо у вас є якась мета, і ви працюєте командою на її виконання, дійсно треба довіритись один одному. Дівчатам з першого разу не вдалося пройти випробування. А от хлопці швидко справились з цим завданням. Ідемо. Давай, йди. Ідемо. Yes. Самое главное, это было довериться. Самое трудное да. было. Вот мне было страшно, когда мы дошли до самого сложного участка, когда это расширяется. Нужно было полностью, так сказать, падать. И немного было страшно, не знаю, выдержит он меня. Но я решил закрыть глаза, довериться, и это мне помогло. Ця локація називається «Лабіринт». Команда обирає лідера, якому під час проходження перешкод необхідно довіритись. В нас все вийшло, ми великі молодці, у нас все вийшло з другого разу, тому я ними дуже сильно пишаюся. А хто не справляється із завданнями, виконує покарання. Самі знаєте, де провинились? Правильно чи ні? Правильно? Да. Провинились? Все, поїхали. Раз, два, три. І поки першокурсники проходять випробування, старшокурсники обирають кращих для роботи у студентському самоврядуванні. Кожна локація спрямована на те, щоб виявити і створити лідера в команді, дізнатися, з ким ми можемо працювати далі в студентському самоврядуванні і виявити можливості кожного. Після проходження всіх завдань на першокурсників чекала польова каша.